Тячівська ОТГ робить кроки до загальноєвропейської практики сортування сміття. Там планують будівництво заводу, яке дозволяє вирішити проблему обмеженої площі міського полігону для зберігання твердих побутових відходів. Місто Тячів абсолютно контрольована ситуація, вона не є у нас проблематичною, тому що у нас, напевно, єдине місто ЗАЕС, як районний центр, воно є в нашому районі, що у нас є сертифіковане сміттєзвалище. Сміття абсолютно збирається постійно. Наразі в місті укладені угоди між компанією, що займається вивезенням твердих побутових відходів, та приватними секторами і багатоквартирними будинками. Також у Тячеві вже й практикують сортування сміття. Навіть можу сказати, що частково йде сортування сміття на нашому сміттєзвалищі. Чому я кажу частково? Тому що відбирають бумагу, відбирають металічні, відбирають пек-бутилку. І відбирається також інше, що можна отсортувати і здати, і мати це гроші. Це в нас йде, цей процес. Заступник міського голови каже, під час планування будівництва доводиться зіштовхуватися з труднощами. Питання в тому, що от при спалюванні виробляється певна енергія електрична. І от ця енергія не порівнюється до зеленого тарифу. І люди, які будують, інвестори, які будуть будувати цей завод, не можуть їх включитися в систему і не можуть дістати ті гроші, які б йшли по зеленому тарифу. А це фактично є зелений тариф, бо все сміття переробляється, але згідно закону він не включений. І от тут саме велика проблема. На свій час відказалися фіни, які вже були готові будувати завод, готові вже, буквально пройшли і громадські слухання, і проект готовий був, все було, не сталося. Іван Клабан стверджує, що відкриття заводу може вирішити проблему із засміченістю. І до слова каже, що сміття там можуть переробляти як із Тячівського району, так і з декількох сіл Хуцького району. Надіємося, що скоро буде все-таки, у нас йде процес, що буде будуватися завод по переробці твердого побутового відходу. І тоді вже там, на місці, буде сортуватися сміття. Буде сортуватися підпляшка, поліетилен, скло і так далі, органіка віддільно. Пан Олександр, який займається наданням послуг з вивезення твердих побутових відходів, каже, району такий завод необхідний. Для атмосфери шкоду приносити він не буде, адже обладнають його спеціальними фільтрами. Це буде завод переробний, це не буде сортувальна лінія, це буде завод іменно переробний, спалювання, да, де буде європейська технологія, де буде спалюватися. От, буде віддільно, якщо дробілка, де буде, якщо буде бетон, камінь і так далі. І віддільно має бути для остального. На сьогодні в Україні щороку утворюється приблизно 14 мільйонів тонн відходів. Це приблизно 350 кілограмів сміття на одного жителя країни. Причому переробляється сьогодні лише 5% сміття, а 95% вивозиться на полігони. Варто сподіватися, що найближчим часом зроблять і наступні кроки до будівництва, і вже незабаром Тячівщина стане першим районом у краї, де сміття сортуватимуть.